В США марсоходи опанували нову професію. Британсько-естонська компанія поставила кілька сотень роботів в корпорації Силіконової долини. Але тут вони опанували суто земну професію. Вони доставляють їжу працівникам корпорації. Шестиколесні автономні машини створені на базі марсіанських всюдиходів. Вони обладнані відеокамерами, звуковими і супутниковими навігаторами, а також герметичним відсіком для гарячої або холодної страви. Зголоднілий науковець замовляє обід за допомогою спеціальної програми на смартфоні. Не дуже швидко, але точно електромашинки знаходять замовника на території корпорації, а той відкриває посилку за допомогою особистого коду. Вночі посильні самі збираються на вечерю в бокс для підзарядки. Незважаючи на те, що роботи навіть розрізняють сигнали світлофорів, на вулиці міст їх ще не пускають. Напевно, зголоднілих там більше, ніж в Силіконовій долині. Італійські автовиробники почали ставити на свої машини дивовижні бокові стекла. Зовні вони нічим не відрізняються від звичайних, але на дотик кожний квадратний міліметр такого скла вібрує, причому зі своєю частотою та інтенсивністю. Це скло для сліпих. Зовнішня поверхня зчитує пейзаж за вікном, а внутрішня відтворює його за допомогою цих мікровібрацій. Таким чином, сліпий пасажир пальцями бачить картинку за вікном. Режимів вібрацій понад 50. Кілька тренувань, і людина тактильно може сприймати зображення з деталізацією перших чорно-білих телевізорів. Щоправда, поки скло відтворює лише статичні картинки, наче періодичні фотографії. Технологія дозволяє відтворювати і рухливе зображення, але пальцями людина просто не встигає його розпізнати. На Місяці незабаром запрацює ядерний реактор. Його розробили в НАСА для живлення космічної техніки. Сонячні батареї на Місяці малоефективні, особливо з огляду на те, що ніч на нашому супутнику триває півземного місяця. Реактор видаватиме до 10 кВт. Його пальне – уран-235. Ядерна реакція нагріватиме натрієвий теплоносій, а той штовхатиме поршень. Агрегат використовує принцип двигуна зовнішнього згоряння. Його рух перетворюватиметься на електрику за допомогою звичайної динамо-машини. Підживитися від реактора зможуть місяцеходи, а у майбутньому така електростанція знадобиться першим колоністам. Про рівень радіації НАСА не повідомляє, але насторожує те, що його випробовували в пустелі Невада.